Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо багато булочок з трьома різними начинками з найсмачнішого тіста. Тісто просто вау, а начинка може бути за вашим смаком. Обов'язково готуйте, не пожалкуєте. Коротко нагадую рецепт тіста. Спочатку готуємо заварну основу. В каструльку з товстином відправляємо 3 столові ложки без гірки борошна і додаємо 220 мл рідини. У мене це буде звичайна вода кімнатної температури, можна використати молоко. Перемішуємо до однорідності, ставимо на середній вогонь. На середньому вогні постійно помішуючи, не відходимо. Заварюємо до такої ось консистенції. Цього стану буде досить. І тепер треба дати цій масі охолонути до ледь теплого стану або до стану кімнатної температури. Я накриваю плівкою в контакт, можна використати звичайний пакет для того, щоб заварна основа не завітрилась. Продовжуємо готувати тісто. В тепленьке молоко додаємо загальної кількості 1 столову ложку цукру, перемішуємо і додаємо дріжджі. У мене сьогодні будуть свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться 33 грама. Можна використати сухі дріжджі, тоді використовуйте їх в 3 рази менше, тобто 11 грамів. Перемішуємо до однорідності і на цьому етапі я раджу перевірити якість дріжджів. Тому додаю через сито 4 столові ложки близько десь так борошна. Перемішуємо до однорідності, накриваємо ємність зараз харчовою плівкою або звичайним рушничком і залишаємо на хвилин 15-20, щоб подивитися, чи спрацюють дріжджі. Ось така опара вийшла. Тепер додаємо залишок цукру, 1 чайну ложку без гірки солі для балансу смаку, 2 середніх яйця кімнатної температури. Додаємо заварну основу, яка вже охолонула. Перемішуємо всю цю масу до однорідності. А тепер поступово, бажано в підході в 5-6, додаємо борошно. Я додаю через сито, ви можете просто відразу все борошно просіяти і додавати, як вам зручно. Коли стає незручно перемішувати лопаткою, підключаємо руки. Дуже важливий момент, тісто має залишитися досить таким неслухняним, в'язким. Це нормально, за рахунок цього булочки вийдуть м'якими і дуже смачними. Вимішуємо на цьому етапі тісто руками близько 4 хвилин. А тепер по шматочку додаємо м'яке вершкове масло. 60 грамів додали шматочок, перемішуємо хвилину, потім наступний шматочок і вимішуємо. Загальний час на вимішування тіста близько 7-8 хвилин. Якщо у вас є техніка, яка допоможе вам в цьому, використовуйте. Але насправді руками вимішувати тісто дуже зручно і нескладно. А тепер змазуємо тісто олією і ємність, в якій буде лежати тісто. Можете просто перекласти відразу все тісто в іншу ємність, змазану олією, і накриваємо це все рушничком або харчовою плівкою, даємо тісту піднятися. Залишаємо в теплому місці без протягів. Час приблизно близько години. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2-3 рази. Одні булочки в мене будуть з творогом, тому творожну начинку готую першою. Тут у мене 300 грам творога, жирність творога за вашим бажанням. Я гарно його розминаю ложечкою, можна вилкою. Додаю 1 чайну ложку без гірки ванільного цукру, якщо у вас ванілін дрібка, якщо полюбляєте, то додавайте. І додаємо цукор за смаком. І я додаю білок від 1 середнього яйця, а жовток у мене піде на змазування булочки. І ще раз все гарно розминаємо ложкою. Також я додавлю 50 грам сухофруктів, у мене це буде клюква сушена, можете використати ізюм або щось інше, або взагалі нічого не додавати. Ось так гарно тісто піднялося. Обминаємо його і перекладаємо на поверхню, присипаною борошном. Розподіляємо на необхідну кількість частин. Тісто дуже приємне, зручне в роботі, еластичне. Я розподіляю на 2 великих шматка і 1 шматок розподілю на маленькі шматочки. Але спочатку потрібно прикрити ці шматки плівкою або пакетиком і дати полежати хвилин 5, щоб розправилася і розслабилася клітковина. З останнього шматочка тіста я ось роблю таку ковбаску і з допомогою шпателя можете використати звичайний гострий ніж. Розподіляю її на приблизно однакові шматочки. Можете використати для цього ваги. Я просто на око це роблю. Також ці шматочки округляю, такі в колобочки, і їх під плівочку, щоб вони трішки відпочили. А поки беру інший шматочок тіста і його розподіляю приблизно на 2 рівні частини. Спочатку беру одну частину і з допомогою качалки розкачую в тоненький прямокутник. Товщина тіста близько 2-3 мм.
Викладаю наверх половину творожної начинки, її більш-менш розподіляю. І ось так скручуємо в рулетик. Його гарненько защіпуємо. А далі з допомогою гострого ножа можна скористатися зубною ниткою або звичайною ниткою. Нарізаємо на ось такі булочки. Товщина їх приблизно 5-5,5 см. Якщо ви нарізаєте ножем, так як я, робимо ось такі помірні рухи ножем, щоб зріз був максимально рівним. Ось така булочка вийшла. Ми іншим кінцем обмокуємо її в муку і викладаємо на деко, яке застелено пергаментною бумагою. Рукою можна трішки розрівняти булочки, щоб вони були ще красивіші. Викладаємо булочки на відстані один від одного. З іншою частиною тіста робимо те ж саме і використовуємо іншу половину творожної начинки. В результаті в нас виходить ось таке деко гарних булочок-равликів. Відразу булочки випікати не можна, їх потрібно прикрити пакетиком або рушничком і залишити ще підійти близько 15-20 хвилин. І лише потім по бажанню можна змастити сумішю жовтка з молоком або яйця з молоком і відправляємо в завчасно розігріту духовку. 170 градусів верх-низ без конвекції, приблизно на 20 хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки і від розміру самої булочки. Обов'язково перевіряйте на готовність зубочисткою або паличкою. З серединки булочки вона має виходити повністю сухою. Дуже важливий момент. Зараз потрібно, як тільки ви витягнули з духовки, прикрити рушничком булочки, дати їм постояти 10 хвилин. Так потрібно робити з усіма булочками, вони будуть ще м'якішими і пуховими. Наступним я роблю булочки з корицею. Я змішую цукор і корицю. Кількість регулюйте вже за своїм смаком. Перемішуємо, начинка готова. Беремо перший шматочок тіста, колобочок, розкачуємо в ось такий овал. Ось таким чином насипаємо начинку і края закладаємо один на одного. Потім ось так акуратно скручуємо булочку. Дуже уважно, не плотно скручуємо, щоб тісто було куди рости. Таким чином робимо всі булочки з корицею. Викладуємо їх на пергамент, можна відразу на деко, можна просто на пергамент, на відстані один від одного. І обов'язковий момент, булочкам також потрібно дати постояти хвилин 15-20 і лише потім змазуємо їх і відправляємо випікатися. Та ж сама температура, 170 градусів, близько 15-20 хвилин. Не забудьте потім булочки також прикрити на 10 хвилин рушничком. Останнім я готую булочки з яблуками. Яблука я просто очистила, забрала все насіння і ось так збризую лимонним соком, щоб вони менш темніли, яблука. Нарізаю на невеличкий такий кубик. Якщо ви бажаєте, ви яблука можете протушкувати. Я просто не дуже люблю тушковані яблука, тому я буду використовувати сирі. Додаю до них суміш цукру з корицею за смаком і перемішуємо. Всі яблука відправляю зараз на сито. І поки я все решта готую, у мене вони трішки стоять, якщо якась появиться рідина, вона вся піде в каструльку. Беру останній шматочок тіста і його теж розподіляю приблизно на однакові шматочки. Округляю їх і також під плівочку, щоб вони не завітрювались. І розпочинаю робити булочки з яблуками. Беремо шматочок тіста. Розкачуємо також от такий овал, робимо надріз, ось таким чином не до кінця, і по бокам також ось робимо два або три отаких надріза. Викладуємо одну чайну ложечку приблизно начинки, зверху накладаємо тістом і акуратненько отак защіпуємо. Закручуємо рухами доверху в отаку ось булочку-рогалик. Таким чином робимо всі булочки і викладаємо на пергамент на відстані один від одного. Обов'язково дайте булочкам також постояти хвилин 15 і лише потім змащуйте по бажанню яйцем з молоком і випікаємо. Температура приготування така ж, і час приготування також 15-20 хвилин. Пробуйте на готовні з пашкою. Не забудьте готові булочки також накрити рушничком і залишити на 10 хвилин. І ось такі чудові булочки вийшли. Це так смачно, словами не передати. Просто потрібно приготувати і спробувати. Булочки розлетілися за 2 дні, тому за вами вибір готувати таку порцію чи менше. Вийде дуже смачно, обов'язково пробуйте. На сьогодні у мене все. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, жміть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І обов'язково натискайте на лайк. Буду дуже чекати на ваші коментарі. До нових зустрічей! Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!